Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. У 14 селах Миколаївщини почнуть працювати медичні заклади. З 2019 року до аптеки можна повернути неякісні ліки. Подробиці у випуску. На Миколаївщині у рамках державної медичної реформи триває будівництво амбулаторій. Медичні заклади будуть у 14 селах. Будівництво амбулаторії розпочали у жовтні 2018 року. 90% фінансування – це державна медична субвенція. Ще 10% забезпечили місцеві громади. В середньому одна амбулаторія, в залежності від об'єму земляних робіт. У середньому одна амбулаторія, у залежності від об'єму земляних робіт, коливається від 6,5 мільйонів до 7. Це на одного-двох лікарів. Є амбулаторії на 3-4 лікарів, там порядку 9,5 до 10 мільйонів. Тому що сама по собі будова, будівлі, вона більше, ніж на одного-двох лікарів. Згідно проєкту, 9 амбулаторій на одного-двох лікарів, 5 на 3-4. На більшості об'єктів роботи виконують за графіком. Валентин Гайдаржи говорить, 11 закладів мають здати експлуатацію 10 березня 2019 року. Але є проблемні об'єкти. Задача була наступна. Якщо погодні умови дозволяють, працюємо по всім фронтам. Задача була наступною. Якщо погодні умови дозволяють, працюємо за всіма напрямками. І по зовнішнім роботам, і по внутрішнім. Якщо погода не дозволяє, працюємо всередині приміщень. Практично на усіх об'єктах люди працювали і у вихідні. За винятком найгіршого об'єкта, який є, він розташований у Сухому Єланці. Ми спілкувалися з підрядником. Там не приступили на сьогодні навіть до коробки. Тому претензії щодо цього об'єкту у нас є. Є об'єктивні та суб'єктивні причини. З об'єктивних – це ті об'єкти знаходяться на півночі і погодні умови. З суб'єктивних, я вважаю, недостатня кількість виконавців на цих об'єктах. Я думаю, недостатнє кількість виконавців на цих об'єктах. Село Нечаяне, Миколаївський район. Будівництво амбулаторії у цьому населеному пункті коштує 6 мільйонів 955 тисяч гривень. Заклад на одного-двох лікарів. Роботи розпочали 20 листопада минулого року. На сьогоднішній день виконані слідуючі роботи. На сьогодні виконані наступні роботи. Внутрішнє мурування стін, перегородок, простінок, гідроізоляція підлоги. Зараз йде стягування. Виконані роботи з прокладання систем електропостачання, водопровід, каналізація, змонтований котел, спресований. Тобто наступного тижня ми плануємо внутрішню обробку. Площа амбулаторії – 223 квадратних метри. Заклад буде обладнаний приміщеннями не тільки для місцевих лікарів, а й для персоналу, який приїжджатиме періодично. Крім того, у амбулаторії будуть кабінети для різних процедур. Дневний стаціонар, тобто чоловік може прийти, отримати кваліфіковану допомогу, консультацію. Денний стаціонар. Людина може прийти, отримати кваліфіковану допомогу, консультацію, необхідні медичні маніпуляції, укол, перев'язка, можуть поставити крапельницю, надати необхідну медичну допомогу, плюс зв'язатися із фахівцем по скайпу і повністю отримати необхідну допомогу достатньо далеко від міста. Будівельні роботи у селі Калинівка Березанського району розпочалися раніше, ніж у інших селах – 5 листопада 2018 року. Вартість – 6,5 мільйонів гривень. Тут менше земляних робіт, менше благоустройства. Тут менше земельних робіт, менше благоустрою за рахунок рельєфу місцевості. У принципі, внутрішні роботи, всі проєктування, враховуючи вимоги з інклюзії, вони ідентичні. Вони однаково ідентичні. Площа майбутньої амбулаторії – 207 квадратних метрів. Загалом – 21 приміщення. Будівельники провели опалення та підключили інші комунікації. Об'єкт майже готовий. Поки все йде за планом. Розраховуємо, що вже у березні місяці амбулаторія буде не тільки зданою до експлуатації, а й буде цілковито функціонувати. І та програма президента з медичної реформи буде реалізованою, як мінімум, у цьому населеному пункті. Далі будемо відпрацьовувати по всіх тих амбулаторіях, які у нас знаходяться в планах. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Споживачі зможуть повертати до аптеки придбані ними неякісні ліки. Більше про зміни в законі дивіться в наступному матеріалі.
Інна Фірсова, заступниця начальника головного управління юстиції в Миколаївській області, говорить, закон дає можливість повертати до аптеки лише неякісні лікарські засоби. Тобто, якщо людина купила якісний лікарський препарат в аптеці, і потім він вважає, що в нього, наприклад, вдома вже такий є, він не зможе прийти і повернути такий препарат в аптеку. Це стосується того, якщо людина придбала такий лікарський препарат, і в людини виникли сумніви щодо якості такого товару, він повинен при поверненні такого препарату та отримати за нього кошти, наприклад, свої, да, чи змінити на якісний, зробити заміну, він повинен звернутися до Держлікслужби і отримати висновок щодо неякісного товару. І тільки при отриманні, при наличі в нього таких документів, як висновку про неякісний товар, чи обмеження його використання і фіскального чеку, тільки в такому випадку можливо повернення. Якість лікарських засобів перевіряє Державна служба України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Законодавством визначено два документи, які підтверджують факти того, що лікарський засіб неякісний. Це розпорядження Держлікслужби про заборону обігу на території України неякісних лікарських засобів і висновок щодо якості, виданий підпорядкованою лабораторією Держлікслужби або уповноваженою лабораторією. В першому випадку розпорядження про заборону обов'язково оприлюднюється на сайті Держлікслужби, де і їх можна знайти, зайшовши в розділ розпорядження Держлікслужби. Набираєте назву лікарського засобу українською мовою і висвітлюються всі розпорядження, які стосувалися заборони цього лікарського засобу. Якщо лікарського засобу немає серед перелічених на сайті у розпорядженні, але якість ліків викликає сумніви, Антоніна Ковальчук радить звертатися до її служби. Відповідно до законодавства і до погодження з Міністерством охорони здоров'я іде позапланова перевірка в тій аптеці, де було придбано неякісний лікарський засіб. Вилучається на аналіз аналогічний же зразок аналогічної серії і проводиться на ньому аналіз. І вже якщо лікарський засіб таки не відповідає вимогам нормативної документації, то відповідно до вимог законодавства сплачує за нього та аптека, в якій він був вилучений на аналіз. Висновок лабораторії після аналізу людина може отримати за 14 днів після звернення. З документом можна звернутися до аптеки і повернути неякісні ліки. Якщо лікарський засіб визнано якісним, то плата за аналіз надходить з державного бюджету. Провізор Надія Заборська розповідає, в якому випадку аптека поверне гроші за неякісний товар. По-перше, громадянин потрібен зберегти розрахунковий чек. По-друге, йому потрібно з цим чеком звернутися до територіального відділення Державної служби з лікарських засобів та контролю над наркотиками. Звертається туди, він повинен виконати вимоги закону про звернення, заповнити якусь заяву і там вже вирішити на місці це питання, як вони будуть діяти. Якщо є існуюча заборона, там йому, я розумію, що роздрукують, поставлять свою печатку і нам напишуть, щоб ми повернули цей лікарський засіб. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві та області очікується погіршення погодних умов. Причина – циклон, який зароджується над Балтійським морем та вже виходить на узбережжя в районі Польщі. Далі пересуватиметься на південь України. Про це повідомляє провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило. Сьогодні ще погода буде без опадів до кінця дня, але вітряна. Надалі вітер вщухне, але під ранок ми очікуємо нову порцію опадів. Переважно це буде мокрий сніг та сніг на півдні області, тобто це райони Очакова, там почнеться дощем. Але протягом дня все перейде в фазу снігу. І що саме суттєво, відбудеться похолодання значне. Якщо зранку буде близько 0 градусів, тобто люди зранку підуть на роботу в більш теплій повітряній масі, то протягом дня температура знизиться до 6-8 градусів морозу. І сніг випадатиме з достатньо значною інтенсивністю.
все супроводжуватися місцями ожелудю та налипання мокрого снігу. Особливо налипання мокрого снігу на гілках дерев та на дротах очікується в середині дня. Після обіду, як я вже казав, відбудеться вторгнення холодної повітряної маси. Вітер супроводжуватиметься хуртовинами, це по всій області. Крім того, ми очікуємо на дорогах ожеледиться, снігові накати, також утворення снігового покриву. Надалі, в ніч проти суботи, явища не припиняться, вони послабшають. Все одно ще буде вітер, і в більшовисхідних районах області ще спостерігатиметься сніг. Але нічна температура, це вже на ранок суботи, становитиме 6-11 градусів морозу. І це буде на вихідних днях 6-11 градусів морозу вночі і десь 0,5 градусів морозу в день. Тобто самі несприятливі погодні умови спостерігатимуться завтра в п'ятницю. Надалі ми очікуємо, якщо до нас завітає більш тепла повітряна маса, тому нічні температури вже з понеділка становитимуть близько нуля, день 2-7 градусів тепла. Але це все супроводжуватиметься мокрим снігом. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось о 19:00.